Ми не випадково розпочали нашу зустріч з музичного такого привітання нашого струнного ансамблю викладачів, який називається «Баркарола». Адже все життя Володимира Йосиповича пов'язане з музикою. Вітати на такій надзвичайно важливій події, яка заслуговує на велику шану та повагу, а саме на презентацію книжки. Я вклоняюся вам, шановні педагоги, за те, що ви робите у справі естетичного виховання. Вітаю вас! Коли я отримала цей дороговартісний подарунок і почала читати, і перше означення цієї праці, яке я для себе вибрала, сага. А сага для учнів, що таке сага? З тлумачного словника читаю. Це поняття, як давньоскандинавське і давньоірландське епічне сказання про легендарних героїв та історичних діячів. Хтось може заперечити, а що Володимир Антонович був легендарною особистістю, легендарним героєм? А я скажу так. Попри ту всю скромність, яку він проніс через все своє життя, він є легендарною особистістю. Тому що на тлі цілого століття, а тут ми маємо епос нашої Галичини і міста Долини, зокрема, історію нашу, яка розгортається і за Австро-Угорщини, і за Польщі, і за радянської влади. І слава Богу, наш пан Володимир, який так усміхнено слухає нас там десь з небес, каже, а я дочекав і незалежності. Незалежності, яка була вимріяна багатьма поколіннями українців, яка була вимріяна ним особисто. Тому що коли він завершував службу у польській армії, йому у військовому квитку написали, що він русич. А він сказав, я не буду брати цього квитка, поки ви не напишете, що я українець. Він ще затримався в тій армії на кілька там місяців чи тижнів, але сказав, що я не візьму такого квитка. Тобто ось ота українська ідентичність, про яку ми сьогодні говоримо, була притаманна йому вже з юних років, з років молодості. І цю любов до України він проніс усе своє життя. Друга його любов, мабуть, рівноцінна любові до України, до українства, це любов до музики. Маленьким хлопчиком, дорогі учні, от ви слухаєте тут і думаєте, хто нас запросили, ми тут щось маємо відіграти і зараз піти, про якогось тут дядька старого говорять, і про що то ми маємо слухати. Я ж розумію дуже добре психологію учнів, дітей, бо працювала і працюю з учнями, і студентами. І думаю, про кого ми то говоримо? А він таким маленьким хлопчиком, почувши гру на скрипці, наскільки був зачарований тою скрипкою, не дарма сьогодні почалася ця презентація з гри на скрипці, що він тяжко працював, тут описано, щоб заробити копійки і оплатити собі хоча б уроки, а потім придбати ту скрипку. Його любов до музики поведе до Львова, до нашої Галицької столиці, де він буде навчатися у Вищому музичному інституті, який, хочу сказати, за Польщі. Це був інститут, який отримували українці за свої датки. Держава не підтримувала цього закладу. І він попадає в клас одного з найкращих скрипалів, педагогів Москвичева. І перед ним було велике майбутнє дуже доброго скрипаля. Але трагічна обставина, зломив руку. І ця травма назавжди, як кажуть, цю мрію бути добрим скрипалем його не здійснилася. Зате він попадає в клас молодого тоді ще професора Миколи Колеси, відомого диригента.
І саме навчання і у Миколи Колеса в класі диригування, де він успішно закінчив. І він слухав лекції історії музики у Бориса Кудрика, славного нашого музикознавця з Рогатина. Він слухав аналіз мусформ, такий складний предмет у Нестора Нежанківського, видатного піаніста, музикознавця. Він знайомиться з Подосанатольським, і не дарма цей твір прозвучав. Ви дуже гарно так підійшли до цього сценарію, тому що на одній з світлин тут, у цій книжці, коли вже Володимир працює педагогом в Станиславівському музучилищі, і на перший випуск головою Державної комісії приїжджає Косанатольський, і тут вони разом сидять. Отож, перебувати в когорті таких видатних музикантів, ти не міг бути гіршим, тому що в тебе був приклад справжніх музикантів, високих музикантів, і ти прагнув бути таким же. Не дарма Микола Колеса рекомендує його диригентом в театр, щоб я не помилилася, як називалося це містечко. А, Білосток. У Білостоку, так, де він, власне, показує, що він, власне, може бути прекрасним диригентом, і тут дуже гарно все описано. Але як Перша війна світова зробила багато негараздів для родини Антоновичів, так і Друга війна руйнувала ці всі плани. Але, власне, після війни, я хочу сказати, що коли керівник гуцульського ансамблю, славний Ярослав Бернич, якого ми знаємо, як автора безсмертної гуцулки Ксені, засновника наших українських мюзиклів, наших оперет, їде за кордон, як керівник гуцульського ансамблю, він емігрує. Власне, після війни Володимир Антонович приходить до керування гуцульським ансамблем. Але через політичні умови його не затвердили диригентом. Він не був офіційним диригентом. І саме завдяки Роп'янику, ми згадуємо, завдяки Остапу Роп'янику, його товаришу, він приїздить до гуцульського ансамблю. Він в той час співпрацює із славним диригентом Дмитром Кутком. Тим диригентом, який пройшов визвольні змагання, як полковник УНР, був в таборах інтернованих, який, власне, повертається після війни до творець капели Трембіта, яка існує у Львові до сьогодні, який після війни приходить до гуцульського ансамблю, вони співпрацюють, але Дмитро Кутко, як і багато інших українців, зазнає покарання тоталітарної держави і буде відбувати покарання в Сибірах. Ми завдячуємо, ми викладачі, студенти колишнього ПЕД-інституту, сьогодні Прикарпатського національного університету, завдячуємо пану Володимиру тим, що він був серед тих перших, хто розбудовував наш навчальний заклад. Сьогодні ми є в числі кращих навчальних закладів України, і ми є кращими, тому що до нас приходять навчатися долиняни, ваші випускники, за що ми вам ще раз дякуємо, шановні педагоги. І з приємністю ми згадуємо пана Володимира. Коли я поступила на перший курс МУСПЕДу, а це був 1975 рік, тоді, я так порахувала, пану Володимиру було вже 62. І він був вже таким сивочолим, зрештою таким, як ми його бачимо на багатьох світлинах у цій книжці, вже не таким, як було на першій цій сторінці. Вже роки посріблили його скроні. Але він був надзвичайно скромний, надзвичайно такий коректний у спілкуванні зі студентами. І я хочу зачитати спогади нашого викладача, доцента, який вже, на жаль, відійшов нещодавно, Петра Чоловського, який був в числі самих перших студентів нашого МУСПЕДу. Він підкреслює, що Антонович був в числі організаторів МУСПЕД-факультету. Він був добрим диригентом, майстерно володів грою на багатьох музичних інструментах. І студенти любили його за самовідданість в роботі, чуйне ставлення до них, толерантність, доброту і в той же час принципову вимогливість і дисципліну. Як людина високоосвічена, він добре знав західноєвропейську українську культуру і багато на ці теми спілкувався зі студентами.
і запам'яталися його надзвичайно добрі, якісь по-батьківськи лагідні очі. Він мав чудову пам'ять. Пам'ятав по імені і прізвищу усіх своїх учнів, навіть тих, що давно вже закінчили навчання і працювали. І я також вражалася, читаючи цю книжку, наскільки можна було вже в 90 з лишком років пам'ятати це все і описувати так детально своє життя. Він любив свою роботу, любив молодь, любив життя, завжди був у русі. Пам'ятаю його слова, коли ми прийшли з колегами до нього додому, щоб привітати з 95-річчям. Хлопці, працюйте, рухайтеся весь час, не зупиняйтеся. Рух – це життя, зупинитись на мить, і все зупиниться. Тож нині світла пам'ять пану Володимиру, велика вдячність пані Оресті за те, що вона зініціювала, що появилася ця книга. І як я говорила пані Оресті дорогою, коли ми їхали до долини, що ця книга повинна бути настільною книгою у всіх музичних школах і всіх навчальних закладах. Треба зробити тираж, може не такий дороговартісний, трошки дешевший, але щоб ця книжка була. Щоб молодь і викладачі читали, знали нашу історію, яким чином все це відбулося завдяки яким людям. Велика вдячність, світла пам'ять пану Володимиру. Ну, а вам, Оля Володимирівна, маленький, скромний, дуже скромний подарунок я хочу подарувати вокальні ансамблі на слова Степана Пушика «Зелені човни». Я упорядковувала цю збірочку. Я знаю, що ви дуже співуча школа, педагоги ваші співають. Ганна Василівна, яка вдячна, ви так гарно це все описали, так все, що навіть додати я не можу, потім згадаю собі, звичайно. Але що я можу сказати після вас? Ну, що я можу ще сказати? Ви дуже гарно описали мого тата, його роботи і все. А от навіть те, що він запросили його в медінститут викладати німецьку і латину, то він каже, та я тільки гімназію кінчив, що в мене там це інакше. Та ми знаємо, бо він робив що? Переклади. Знаєте, тоді після війни треба було переклади документів робити. І він робив, бо там на латині були написані ті свідоцтва про народження. І він перекладав їх і писав українською. Він за все брався. Якщо треба годинника зремонтувати, хто? Тато зремонтує. Ну, немає питання. Знаєте, він такий був. Зуби робити. Ну, він ходив зубопротезну школу у Варшаві. Він зуби міг зробити. Розумієте? Я вже не говорю, що те, що він дуже любив землю. Сади, сад у нього взагалі. Ми ще до сих пір користуємося тими деревами, що він посадив. Дуже смачні сорти. Взагалі, він все, що за що брався, він все хотів робити. Розумієте, він як тільки щось нове побачить. І йому хочеться те робити. Так, як ви казали, що ви книжку побачите, і ви хочете це робити. Він так само, бібліотека величезна, всього того назбирав він за все життя. Але ви знаєте, як то кажуть, людина відходить і все воно покидає. І мені раз так шкода, думаю, є нереалізованість наших людей. Але так інакше не може. Ми приходимо і відходимо. Інакше не може бути. Був дуже він релігійний, дуже багато молився. От до самого кінця він молився, от лежав в ліжку. І ви знаєте, я і так за учнів, за студентів, за всіх, розумієте, за всіх перелічував по прізвищах. Я просто дивувалася, думаю, в мене пам'ять не така, так що я просто дивувалася йому, звідки він це все пам'ятає, пам'ятав. Поляки, українці, євреї, росіяни, різні люди, які жили на нашій землі, живуть донині, і які своєю історією, своїм досвідом плутається в історії нашого народу. Я сподіваюся, що ця книжка буде мати гарне продовження в багатьох інших історіях галицьких, взагалі українських родів нашій літературі. Мені дуже прикро, що я не змогла бути присутньою, але від того моя радість від появи цієї книжки, що відбувається презентація, не є менше. Я бажаю вам всіх берегти себе, і я щиро вірю, що ми будемо мати нагоду зустрітися і поговорити про книжку «Спогади Володимира Антоновича». Після того вона буде прочитана всіма присутніми, і ми зможемо обговорити багато цікавих тем життя багатьох різних родів українців ХХ століття. Дякую.
людей важко щось брати. Я скажу дуже коротко. Найперше слова великої вдячності вам, пані Оресте, родині за те, що книга спогадів світлої пам'яті Володимира Антоновича, нашого почесного громадянина, нашого першого директора музичної школи, побачили цей світ. Пані Ганно, вам за чудову презентацію. Ця подія на сьогоднішній день, вона точно найважливіша в цьому році. Я думаю, що в нас ще буде одна подія, я би хотів, і, напевно, всі ми, щоб це був День перемоги нашої. І це будуть дві найважливіші події в цьому році. Надзвичайно важливі такі заходи і видання книг, і взагалі культурні, мистецькі. Дві коротенькі речі скажу. Перша стосується нашої людяності, виховання майбутнього покоління і взагалі відтворення людини. І друга щодо тих справ, які живуть після нас. Воно прямо стосується, напевно, світлої пам'яті Володимира Йосиповича. Ну, перше, якби воно не звучало так трошки не дуже приємно, але наші загальноосвітні школи і взагалі система освіти, вона розрахована, аби виховати середньостатистичну людину. Аби був відповідний там мінімальний рівень освіти, діти були освічені, могли писати, читати, рахувати і так далі, пізнавали цей світ, але це все ж таки така якась середній рівень, так і називалось колись, середні школи чи загальноосвітні. Коли ми хочемо відтворити людину і дійсно виховати, то без культурної освіти, без музики, без літератури, без художньої школи, ми не можемо цього зробити. Тому діти мусять навчатися, коли ми хочемо стати людьми, їх виховувати, відтворювати. Дійсно, людину з великої букви, мистецтво тут грає найважливішу роль. І заслуга світлої пам'яті Володимира Антоновича в тому, що він заклав цей фундамент долині, вигодів, Балехові. І переходжу до другого моменту. Дійсно, важливо ті справи, які, коли людина відходить в кращий світ, а справи живуть її і розвиваються, вони дійсно тоді ми робимо висновок, що вони потрібні, вони корисні, вони благословенні Богом. Тому низький уклін вам, родині, вічна світла пам'ять пану Володимиру. Ми в долині його любимо, шануємо, будемо обов'язково пам'ятати і далі відтворювати, берегти цю пам'ять і продовжувати цю його працю. Дякую вам усім.